Спочатку билися, потім стріляли. Вулична бійка сталася в Івано-Франківську, в результаті якої постраждав 24-річний чоловік. Подробиці розкаже наша Вікторія Резун. Більше 10 пострілів пролунали тут, у середмісті Івано-Франківська. Правоохоронці дослідили, причиною нещодавної стрілянини став конфлікт між чоловіками. Проте він відбувся не вперше, кажуть поліцейські. Правоохоронці встановили, що напередодні 5 січня увечері між потерпілим, який перебував з приятелем і дівчиною, та правопорушником, який також перебував з декількома приятелями, уже відбувся конфлікт, який завершився вуличною бійкою. В ній брали участь і інші фігуранти. Їх особи правоохоронці також встановили. Наступного вечора конфлікт продовжився. Та цього разу вулична бійка закінчилася стріляниною. Оперативники встановили, що постріли, у результаті яких спричинено тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, здійснив 19-річний мешканець Івано-Франківська. Правоохоронці встановили його місце перебування. Під час обшуку транспортного засобу виявили та вилучили ще два предмети, зовні схожі на пістолети. Речові докази також направили на експертизу. Наслідки бійки бачила адміністраторка закладу громадського харчування, поблизу якого все відбувалося. Забігла до 10 людей, хлопці забігли в паніці, я також перелякалася, я була в роботі, займалася процесом, не зрозуміла, що сталося, вони довго тут не стояли, одразу вийшли на вулицю. Були трішки хлопці такі підбиті, можна сказати. Винесла льоду на вулиці, побачила, що привели хлопців, один одного тримали, мусила надати допомогу, винесла льоду, винесла води. У перестрілці постраждав 24-річний франківець. Причиною цього всього стало це, скажімо так, не чоловічі дії зі сторони інших людей. Тобто була в нас така суперечка мінімальна, в якій люди себе проявили дуже погано, і тобто на наступний день повинна була відбутись розмова. Але ця розмова повинна була відбутись, людська розмова. Але розмова відбулася трошки по-іншому. До медичного закладу чоловік звернувся самотужки. До речі, не болить взагалі, ви цього не відчуваєте в той момент, але мені пробили легені, тобто легеня ліва повністю здулась. У мене почалась, не знаю, чи це можна назвати тахікардією, тобто я не міг дихати. Після цього мене привезли в лікарню, доставили сюди, зробили повністю все обстеження. Медики діагностували в нього тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення грудної клітки. Була надана ургентна невідкладна медична допомога. На даний момент пацієнт почувається стабільно, продовжує лікуватись. 19-річного франківця, який здійснив постріли, затримали. Йому інкримінують нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень та хуліганства. Це означає позбавлення волі строком від 5 до 8 років.